Російська Федерація протягом тривалого часу намагалась і намагається побороти Україну не тільки військовими, фінансовими заходами, але й заходами економічного тиску і економічного впливу. Основна мета Російської Федерації була не допустити набуття чинності зони вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом. Протягом поточного року ми проводили десятки консультацій в Брюсселі разом з нашими європейськими партнерами із запрошенням відповідних представників Росії щодо імплементації угоди про зону вільної торгівлі. Я можу чітко заявити, що мета Росії була не врегулювати економічні питання, а не допустити набуття чинності угоди про зону вільної торгівлі. Не дати можливості Україні стати частиною великого європейського економічного простору. От мета Росії. Так само, як і не дати можливості українцям отримати безвізовий режим. У відповідь на наші тривалі консультації Росія, як і очікувалось, ввела торгівельне ембарго на українські товари, яке набуде чинності з 1 січня наступного року. Це не перше рішення Російської Федерації, а системний тиск Росії протягом останніх 10 років на Україну з тією метою, щоб не дати можливості українській економіці розвиватися і з тією метою, щоб далі продовжувати тиск на Україну всіма можливими засобами. Проте ці російські рішення отримали і отримають гідну відповідь від української сторони. За останніх 3 роки ми зменшили залежність від Росії втричі. Якщо 3 роки тому обсяг експорту України до Російської Федерації складав близько 35%, то сьогодні ми скоротили втричі залежність від російського ринку, і такий обсяг складає тільки 12%. Закон, який ми просимо прийняти парламент, полягає в наступному. Кабінет міністрів України у випадку прийняття цього закону 1 січня наступного року введе аналогічні обмежувальні заходи проти Російської Федерації. Ми будемо захищати внутрішній ринок України. Окремо хотів би зазначити про те, що тільки Росія заявила про вихід з зони вільної торгівлі. Більше того, ця заява є незаконною, не відповідає міжнародним договорам. Ні Казахстан, ні Білорусь такої заяви не зробили. Саме тому Росія отримає відповідь від українського уряду у вигляді торгівельного ембарго і дзеркальних санкцій проти російських товарів. Прошу підтримати закон. Що було зроблено за останні 2 роки проти держави-агресора, а саме Російської Федерації? Урядом України був внесений до парламенту закон України про санкції. Вперше в історії України з'явився механізм застосування санкцій. У вересні місяці минулого року Кабінет міністрів України схвалює перелік секторальних і індивідуальних санкцій проти Російської Федерації. Рада національної безпеки і оборони вводить указом президента України секторальні і індивідуальні санкції проти декількох сот російських компаній та фізичних осіб. Уряд України подає декілька позовів до Європейського суду з прав людини проти Російської Федерації за незаконну анексію Криму. Окремо, незаконна анексія Криму була засуджена резолюцією Організації Об'єднаних Націй у кількості 100 держав. Державні компанії подають позови, вже подали проти Російської Федерації за нанесення відповідних збитків. Компанія НАК «Нафтогаз України» подала 2 позови до Стокгольмського арбітражного суду, як по газовому контракту, так і по контракту на транзит природнього газу територією України. Ми відмовились фактично від російської газової монополії на території України. Україна закрила авіаційний простір для всіх російських авіакомпаній і російських літаків. Україна подала позов до Світової торгівельної організації проти Російської Федерації, і цей спір розпочався.
Також Україна притягує Росію до відповідальності в Міжнародному суді ООН за порушення конвенції про боротьбу з тероризмом. І це тільки одна десята частина списку, який цей уряд зробив з метою захисту України. Двісті дев'яносто один.